Меморандум з МВФ – це постріл собі в голову. Оті, хто підписав з нашої сторони, з українським меморандум, це вони просто взяли отак пістолети, приставили і довбанули себе. І не, да, якби себе, то хрен з ними, Україну. Mm. Вони фактично цим меморандумом добивають Україну. Подивіться, що там написано. В меморандумі з МВФ нам розказували спочатку, що це гроші на боротьбу з ковідом. Почитайте, що там написали. Освітня реформа, так звана, медична реформа, оптимізація, продовження цієї Супрун. Судову владу віддають під повне зовнішнє управління. Тобто нав'язують, як має формуватися Вища рада правосуддя, як обирати суддів. Тобто фактично українців повністю позбавляють суверенного права впливати на формування судової системи, на політику економічну, на політику Національного банку, розпродаж землі, закриття шкіл, закриття лікарень, заборона на підвищення зарплат, на підвищення пенсії і так далі. Ну це просто закріплення за Україною сировинної статусу сировинної колонії. Я категоричний противник цього, тому що це добити країну. Я опонент цієї політики і зроблю все, щоб її розрушити, цю ганебну політику.